Оперативна інформація станом на 17-ту годину щодо російського вторгнення. Станом на 17.00 24 лютого, противник продовжує агресивні дії по всій лінії спільного кордону. З аеродромів Республіки Білорусь виконує демонстраційні дії вздовж північної ділянки Державного кордону України, на Сіверщині, противник зупинений по рисці Уж в районах Великі Осняки, Рівнопілля ведеться танковий бій. Підрозділи 1-ї окремої танкової бригади Збройних сил України в районі Батуріна та на околиці Чернігова зупинили колони броньованої техніки ворога. Противник зробив спробу висадки тактичного десанту вздовж Київського водосховища. 20 вертольотів К-52 та мі 8 Російської Федерації висадили десант на аеродромі Гастомель. Ведеться бій. Національна гвардія України вступила в бій в районі міста Прип'ять. Противник висадив тактичний десант в Бесарабському та Таврійському операційних районах. Після невдалої спроби висадки десанту та невдалого ракетного удару ворожий ракетний крейсер Москва почав обстріл острова Зміїний. Змішана колона техніки до 300 одиниць наблизилась до населеного пункту Конотоп. Механізовані підрозділи Збройних сил України вступили в бій. Війська противника зупинені в районах населених пунктів Грем'яч та Кролевець. У Донецькому оперативному районі захисниками України відновлено положення по всій лінії зіткнення. Відуться бої в напрямку Маріуполя. Силами угрупування військ південь організована оборона Мілітополя та ведеться оборонна операція по рубежу населених пунктів Абросіївка, Рикове Азов. Зберігайте Зберегайте спокій. Слідкуйте за інформацією на офіційних ресурсах. Разом до перемоги!